В Ужгороді відтепер можна випити каву із людиною, яка вперше документально згадала Ужгород. Мухаммед Алі Дрісі – арабський географ-мандрівник, який ще 1154 року на своїй карті подорожей відзначив Ужгород. Тепер його міні-скульптурка житиме на кавовому столику в центрі міста. Оскільки географ Алі Дрісі походить із землі Кілікії, ми привезли з Вірменії вірменський туф і з нього вирізали нижню частину столика, яку ми бачимо. Верхня частина столика – це мармур. Ми підібрали такий візерунок на мармурі, який схожий трошки на цю карту, на карту світу, яку малював географ. Тобто візерунки на мармурі, вони нагадують нам ту карту, те уявлення світу, яке було на той час. Тут можна заправитися кавою і продовжити мандрувати Ужгородом.